Ну що ж, дорогі слухачі, продовжуємо наш марафон. З нами на зв'язку речник Православної Церкви України Євстратій Зоря. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю вас і аудиторію. А ви знаєте, ну кожен день новини жахливі. Сьогодні епіцентром тих жахливих новин став Чернігів. 10 чоловік просто стояло за хлібом і, не знаю, Мордор їх просто розстріляв. І кажуть, що 10 чоловік – це не остаточна цифра, так можна сказати, мученицькою смертю, які померли. Скажіть, будь ласка, що зараз в Чернігові відбувається і що, можливо, покращилось чи погіршилось з того часу, коли ми з вами спілкувалися востаннє? Це було, здається, днів 10 тому. Ситуація дуже важка, дуже погана. Тому що постійні фактично напади, обстріли відбуваються як з реактивної артилерії, так і з повітря літаками, тобто бомбардування, гради, цілеспрямовано руйнується міська інфраструктура, через що фактично немає води, немає світла. Час від часу вдається героїчними зусиллями комунальників якось полагодити хоча б для деяких частин міста постачання електроенергії, постачання води. Також регулярно перебивають газопроводи, але намагаються його ремонтувати. І ось методично просто руйнується міська інфраструктура і житлова забудова. Фактично враження таке, що як і, скажімо, з Харковом, і з Маріуполем, завдання, яке було поставлено ворогу, це схилити волю захисників і волю мешканців міста, щоб воно здалося ворогу. Але з очевидністю цього не буде. Захисники успішно виконують завдання свої. Також і серед містян немає жодних настроїв на те, щоб підтримувати ті плани, які є у агресора. На жаль, ваше Преосвященство, читаю певні новини, які говорять про перші втрати і священників Православної Церкви України. Що з цього можете сказати? Чи, не дай Бог, про які втрати ми ще не знаємо? Ну, власне, ми і самі не знаємо повної картини, тому що от ті особи, священики, яких було вбито, це лише підтверджені, але є низка священнослужителів, зокрема, з Маріуполя і з околиці, з якими немає зв'язку. А скільки наразі священників вже підтверджено, що вони... Три священники підтверджено, що вони загиблі. Це отець Максим Козачина, який загинув, якого розстріляли в Іванкові буквально в перші дні вторгнення. Це отець Ростислав з села біля Макарова, який загинув на блокпосту. І це капелан отець Платон Маргунов, який був вбитий у Волновасі. Також у полоні знаходиться з перших днів отець Вирозуб із Одеси, який вирушив разом з цивільним судном «Сапфір» до острова Зміїний для того, щоб забрати тіла загиблих прикордонників. І там біля острова цей корабель був захоплений росіянами. І зараз він перебуває, команда і отець перебувають у полоні в Криму. Було затримано оця Олега Ніколаєва в Бердянську, зранку до нього прийшли росіяни, але ми отримали достовірну інформацію, що пізніше того ж дня він був відпущений і наразі перебуває на свободі, але вважати його в безпеці в окупованому Бердянську, очевидно, немає підстав. А зі скількома зв'язок наразі відсутній?
Владика Сергій на своїй сторінці написав це десь понад 10 священнослужителів. Це і також з єпископом Слов'янським Всеволодом Матвієвським, вікарієм Донецької єпархії, також немає зв'язку. Він проживав біля Волновахи, служив в храмі Волновасі, з ним також немає зв'язку. Він же людина похилого віку і поганого здоров'я, але ніякої інформації про нього досі ми не маємо. Ну і також по тих територіях, де є окупація чи є військові дії, також от, в моїй єпархії теж от низка священників, ми ніякої інформації не маємо, тобто телефони не з'являються в мережі, в соціальних мережах вони теж не з'являються, дехто 5 днів, дехто навіть 10 днів, тому ми не знаємо, чи вони переховуються, чи вони арештовані, чи вони живі, чи вже загинули. Тобто, і можливості перевірити цю інформацію зараз, на жаль, також нема. Тому офіційно підтверджених ми маємо 3 випадки, але очевидно вже зараз, що судячи з умов, які є, таких може бути набагато більше. Ой, не радісні, звісно, що новини. Ви знаєте, сповіщали нас, що героїчно волонтери вивезли нещодавно з Чернігова 30 діток. Спочатку в Київ привезли, потім вже на Житомир, там так, далі. Так, і дякую. Знаєте, серед них, до речі, була дружина з 2 дітьми нашого одного з чернігівських священників. Ага, я розумію, ви в курсі цієї ситуації. Владика, так. А зелені коридори є з Чернігова чи все? Я думаю, що ви навіть з тих інформацій, які офіційно повідомляються, можете бачити, що жодного разу Чернігів не вказувався як напрямок, з якого є зелений коридор. Тому взагалі з цим теж дуже трагічна ситуація, тому що під Черніговом по трасі міжнародній російські війська, вони її перерізають вогнем. І зараз вже ніхто не ризикує туди виїжджати. На початках були люди, які намагалися виїхати. Виявилося, що траса замінована і прострілюється, і по свідченням з сусідніх сіл на трасі стоять машини з убитими людьми. Московський патріархат якось допомагає з встановленням в контакту хоча б на ці зелені коридори? Чи вони я володію тільки тою інформацією, яка є публічно доступна. Не знаю, чи доїхав таки той гуманітарний конвой, який вирушив був з Запоріжжя разом з місцевим митрополитом Московського патріархату Лукою Коваленком. Я знаю, що протягом попередніх 3 днів він так і не міг доїхати туди, але за цей час Лука Коваленко встиг відзначитися певними такими сумнівними дописами у себе в телеграм-каналі, а на додаток ще і інтерв'ю для російського телеканалу про нібито якихось сторонніх осіб, які намагалися сісти в цей конвой, і що це стало проблемою для його пересування і так далі. Ось є, безперечно, є багато, я впевнений, прикладів, і Московський патріархат в Україні їх висвітлює, того, як надається допомога, гуманітарна допомога, як надається прихисток. Ось і тут це не залежить вже від конфесії, а залежить від людяності. Ось, але я думаю, що і їм, і нам, і у всьому українському суспільству прекрасно зрозуміло, що якби не ідеологія руського міра, яка підтримувалася, просувалася, якби не ідеї, що Україна, Росія, Білорусь – це є одне ціле, що це є якась свята Русь, і все, що з цього витікає, якби вони не проповідувалися на офіційному, неофіційному рівні, якби їм не надавалося
релігійна підтримка, то навряд чи би стало можливим щонайменше обґрунтувати те, що відбувається зараз. І тому я думаю, що прийде. Для багатьох вже приходить усвідомлення того, що яку роль Російська Православна Церква і Московська Патріархія, особисто Патріарх Кирил, відіграли і продовжують відігравати в тому, що відбувається. Для когось це, напевно, згодом стане більш зрозуміло. Я думаю, що належить дуже багатьом пройти після перемоги України, після війни, пройти той певний шлях, який свого часу довелося пройти німецьким християнам після падіння Третього Рейху і через усвідомлення того, що певна частина провини, певна частина того, що можна було зробити і не було зроблено, або навпаки, те, чого не потрібно було робити, але це робилося, це все має бути усвідомлене. Тобто з Московським патріархатом зараз контактів немає, так? На жаль, як це, з одного боку це дивно, з іншого боку це логічно. Певною мірою закономірно, але, знаєте, я цими днями, мені така думка мене не полишає, що в умовах, страшних умовах війни, в умовах щоденних обстрілів і вбивств, Україна все ж таки веде перемовини навіть з тими, у кого руки по локоть в крові, з метою, щоб все ж це душогубство зупинити і все ж таки не допустити ще гіршої трагедії для українського народу. І тому навіть з такими ведуть перемовини. А тут поки що складається враження, що хтось чогось чекає. От, знаєте, як ніби завмерли і чекають. Можливо, певна інерція, можливо, навіть певний шоковий стан, як і у всього суспільства. І таке бажання, подумки повернутися в той комфортний довоєнний час, коли можна було жити в своєму будинку зі слонової кістки і собі уявляти світ таким, яким комфортно. Але суспільство змінилося, держава змінилася, народ змінився, парафіяни змінилися. Угу. І умови змінилися, світ змінився. І тому для Московського патріархату, на моє глибоке переконання, ніякого іншого способу, ніж усвідомити це і почати діяти в нових умовах, почати говорити, почати спілкуватися, спілкуватися з суспільством, спілкуватися з своїми вірними, яких зараз русський мір вбиває, і пояснювати їм, чому так сталося, спілкуватися з нами, іншого шляху нема. Останнє запитання, з вашої ласки, владико, чи шкодять окупаційні війська інфраструктуру церковну в Чернігові конкретно і загалом по Україні? Дякувати Богові, поки що безпосередньо храми не зазнали руйнувань, але ніхто не може нічого передбачити на завтрашній чи післязавтрашній день. А в цілому по Україні ми знаємо, що вже багато храмів постраждали, зруйновані в більшою мірою, меншою мірою, повністю в купу цегли і будівельного брухту перетворено єпархіальне управління з храмом у Маріуполі Православної Церкви України, те, яке з великою працею владика Сергій створював після того, як йому довелося в 2014 році полишити Донецьк, рятуючись там від появи руського міра, і він переїхав в Маріуполі, там все це стоїть. Тепер цього всього немає. Це купа будівельного брухту, зруйнований храм Волновасі,
Є храм, який дуже серйозно постраждав у Харкові, Православної Церкви України. Ось є, скажімо, з меншими, от те, що я щонайменше бачив, ну, з декілька днів перед цим, не можна сказати, який зараз є стан, ну, певних руйнувань, але таких не катастрофічних зазнав храм Святого Андрія в Бучі, біля якого поховані, до речі, понад 6 десятків загиблих в цьому місті від російського нашестя. Але, на жаль, кожного дня до списку тих храмів, які постраждали, не тільки нашої церкви, очевидно, дуже багато храмів в цьому списку, це Московського патріархату, є протестантські молитовні будинки, є ісламські культові споруди, тобто всі зазнають однаковою мірою страждання від того, що відбувається. І, очевидно, те посилання Путіна на нібито бажання захистити чи то церкву, чи то якісь християнські цінності, це ще одна бісівська омана, брехня безсоромна, яка викривається тими душогубними і сатанинськими справами, які російське військо за наказом Путіна несе в Україну. Ну що ж, бережи нас Господь, владико, і дуже дякую вам за це включення. Дякую. Дякую вам, хай Господь всіх береже і для України найшвидшої перемоги і справедливого миру.